Студії Андрій Паньків. Вітаю вас. Зустріч з письменником Євгеном Бароном відбудеться сьогодні о 18-й годині в першій сімейній ресторації Мольорових. Там можна буде поспілкуватись з письменником та отримати у подарунок його книжку. Захід відбудеться у межах проєкту «На зустріч улюбленому письменнику». Організатори заходу – громадська організація «Поступовий гурт франківськів» спільно з Івано-Франківською обласною універсальною науковою бібліотекою імені Івана Франка. Детальніше про сам захід Євген Баран. Має бути оця зустріч, розмова зі мною. Також мають даруватися переможцям книжки мої. Ну, оскільки моїх авторських книжок не так є багато, але є книжок багато, які я упорядковував, бо я ще й літературознавець, упорядник більше 15 книг різних авторів, ну, класики української і сучасних авторів. Так що така розмова буде. Я, в принципі, ще не уявляю собі до кінця, як це воно пройде, хоча я вже був на декілька зустрічей і бачив, як це проходить. Мешканці будинку, що на вулиці Хуткевича, 54, який належить до ОСББ «Китайська стіна», минулого місяця отримали платіжку за газ, де вказане до нарахування об'єму спожитого палива. Причина такому – проведення об'ємів спожитого газу газорозподільчими компаніями до стандартних умов. Платити я не збираюся. Я взагалі-то ще чекаю, поки, можливо, щось зміниться в тому, що бо надприбутки має ці всі, що сидять на трубі. От які ті надприбутки і в чому виникло це питання, оце все сплачувати. Я розумію, що це вони приводять до стандартних норм. Там температура, тиск повинна бути. Чому раніше не виникало цих питань? Квартир у нас є 466, якщо по кількості зареєстрованих – близько 2000. І от кожна квартира фактично отримала таке? Так, платіжки по газу прийшли всім. Ну, ці нові з роз'ясненням тому, що кожному дорахував, кожній квартирі є дорахування кубів газу у різних об'ємах. От були люди, які приходили зразу з платіжками до нас, виясняти, що це таке. Інші дзвонили, що це таке, тому що у нас два корпуси зараз перейшли на автономне опалення, розумієте, і люди, ну, не зрозуміли, в зв'язку з чим це зв'язано, ці нарахування. Дуже багато люди засмучені, люди, по-перше, по-друге, вони обурені тим, як, ну, скажімо, що це за таке формулювання проведення до стандартних умов, коли в будь-яких розрахунках кімнатна температура – це є стандартні умови. От, а лічильники всіх знаходяться в квартирах. В публічному акціонерному товаристві «Івано-Франківськ Газ» нам повідомили, що нарахуваннями платежів за спожитий газ займається «Івано-Франківськ Газзбут». Ми очікуємо на коментар від керівництва «Івано-Франківськ Газзбут» стосовно цієї ситуації. Детальніше в наступних випусках новин. Ну і міжнародний турнір із боксу завершився в Івано-Франківську вчора. Про результати змагань телефоном нам розповів співорганізатор заходу, президент Івано-Франківської федерації боксу Віталій Мерінов. У складі збірної команди Івано-Франківської області виступало близько 50 боксерів. Одним з основних та найбільш відомих боксерів – це був Михалушко Ярослав, дворазовий чемпіон Європи з боксу, майстер спорту, також призери чемпіонатів України, вихованців спортивного клубу «Кусий Максим», «Красводовський Андрій», кандидатом у мистри спорту «Коропецький Олег». Змагання стали своєрідним стимулом та перевіркою хлопців, які тренувалися на їхні вміння, на їхні навики, щойно визначили сильніших. Хлопці отримали досвід, тренера поїхали додому задоволені та щасливі. Перші, другі, треті місця були нагороджені медалями, кубками, а також грамотами. Нагадаємо, у п'ятницю, 7 грудня, стартував міжнародний турнір з боксу пам'яті Ігоря Гайдамаки. Провели його у манежі коледжу фізичного виховання. Протягом трьох днів змагалися 286 спортсменів у різних вікових категоріях з України, а також Білорусі, Чехії, Польщі, Румунії та Молдови. Кріна Борисевич, ЮА Карпати. У мене поки всі новини на цю годину. З вами був Андрій Паньків. Надалі передаю естафету Юлії Март та Мар'яні Джерча. Наступний випуск новин в прямому ефірі. Дивіться вже о 8:30. Ну, все добре.